Діана – дружина Дениса, військовослужбовця 36-ї бригади морської піхоти. Каже, навіть попри те, що Росія поки не підтверджує його перебування в полоні, не втрачає сподівань на повернення чоловіка. Донька дуже сумує за татусем, тому що вона бере його фотографію, вона її цілує, вона її обнімає, вона підходить до мене і питає: «Мамо, коли приїде тато?» Каже, продовжує звертатись в різні інстанції, зокрема в координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. На зустрічах у нас були актуальні такі питання, це саме більше, чому не міняють 36-ту морську піхоту, чи впливає статус на обмін, і чи професія впливає на обмін. Ну, так як всім нам сказали, не професія, не статус не впливає на обмін. А ось син Олени, військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Владислав, за її словами, підтверджений і українською, і російською сторонами. Востаннє з ним спілкувалася телефоном 24 квітня 2022 року. Листи я йому відправила в листопаді, лист потім на Новий рік відправила, і от вже в квітні, в початку квітня, ну, ніякої мені не надходила листа, хоча знаю, що одним мамам приходять листи. Каже, чекає на повернення сина. Понимаю, що много роблять справи, це дуже тяжка робота, щоб поміняти. Всі хочеться поміняти, щоб обміняли, щоб всі хлопці наші повернулися додому за рік. То, що я от чекаю сина, 10 чи 12 хлопців поміняли 79-ки. Дуже мало хочеться, щоб координаційний штаб звернув на це увагу. Анастасія – переселенка з Херсона, яка тимчасово живе в Одесі, але, каже, останнім часом постійно їздить в Миколаїв, готується до благодійного заходу. 29 квітня в 13 годин дня буде саме тут, в Каштановому сквері, буде ярмарок до роковин, так скажемо, потрапляння в полон наших рідних. Ми хочемо, так скажемо, цією благодійною ярмаркою зібрати кошти саме на допомогу на передову, а також для військовополонених, які повертаються з полону. Її чоловік Андрій – морпіх 36-ї бригади, в полоні з 12 квітня 2022 року. В вересні місяці прийшов лист, на жаль, не мені, не знаю, на жаль чи на щастя, а його мамі. Тобто він написав, так як ми самі з Херсонської області, і прописка в нас саме з Херсонська, то, мабуть, говорили, ну вже потім обміняні говорили хлопці, що їм давали можливість написати десь в червні, і тільки за пропискою вони писали. Більше інформації від чоловіка не надходило. Виконуючий обов'язки керівника регіонального центру координаційного штабу Аркадій Дабаген каже, намагаються повернути якомога більше українських захисників додому. Серед вже обміняних – частина тих, хто навіть не був внесений в базу. Загальна база Південного регіонального центру налічує приблизно 1500 справ. Ці справи пов'язані із тими, хто безвісти зниклий, і з тими, хто наразі знаходиться в полоні чи підтверджений з боку Міжнародного комітету Червоного Хреста. Звісно, це не означає, що ця цифра вона пов'язана виключно з мешканцями Півдня. Я закликаю звернутися до нас по цьому регіону. Телефон наш 0800 200 202. Це гаряча лінія. Вона працює постійно. Приймання дзвінків іде щоденно з понеділка по п'ятницю. Заяви приймають не тільки від мешканців південних областей. За весь час Україна повернула більше 2000 людей з російського полону, говорить Аркадій Дабагян. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.